Дітям на війні не місце. Проте там, де лунають постріли і розриваються гранати, жодні правила не діють. Так одних дітей намагаються негайно вивести з зони збройного конфлікту, інші навпаки опиняються в самому центрі подій, інколи навіть на передовій зі зброєю в руках. Станом на кінець року серед загиблих на сході України, які захищали нашу державу, нараховується 21 юнак віком до 18 років. І навряд чи тут варто акцентувати увагу на сміливості чи героїзмі цих хлопців. Адже мова про приречене, втрачене дитинство, загублене життя. Як з точки зору міжнародного права, так і чинного законодавства України, участь дітей у збройних конфліктах є абсолютно неприпустимою. І саме у рамках гуманітарного права особливою категорією є діти. Тому що це навіть у мирний час діти потребують особливого захисту. Якщо ми говоримо про військовий конфлікт, то взагалі це дуже серйозна ситуація, дуже серйозні виклики саме для захисту прав дітей. Як же пояснити присутність юних вояків на сході нашої держави? Всі, хто опікується правами дітей в Україні, силовики запевняли, порядок призову відбувається в рамках закону. Прийняття до збройних лав юнаків, які не досягли призовного віку, неможливий. Продовж 14-15 року ми, здається, разів 6 зверталися і до СБУ, і МВС, і Міноборони, просили розслідувати або розслідувати ці факти, або повідомити, які реагування, і паралельно проводити роз'яснювальну роботу серед командирів військових формувань на місцях, щоб дітей, ну вибачте, не допускали і близько до зони, до блокпостів. Однак такі випадки мали місце, і це ніхто не заперечує. Як приклад, президент згадує 17-річного Назара Якубовського з Хмельницького, який ще в перші місяці російської агресії подався на фронт добровольцем. Ясно, що не через військкомат. Він хотів, але його би за правилами точно не взяли. Хлопець загинув на Луганщині, в селі Весела Гора, в бою з російськими диверсантами. Його тіло вдалося розпізнати лише після тесту ДНК. Соромно про це говорити, але саме неповноліття герою, саме відсутність його в списках частин Збройних сил створило бюрократичні перешкоди для отримання статусу учасника бойових дій і відповідних пільг від держави для його родини. Президент запевняє, у випадку з цим юнаком вони обійдуть закон і визнають його участь у війні. Не як хлопчика, як справжнього чоловіка. Проте потрібно розуміти, неповнолітній хлопець не мав би опинитися в зоні бойових дій, не мав би загинути там. Потрібно карати тих, хто допустив залучення дітей до конфлікту. Адже це категорично забороняє закон України про охорону дитинства, забороняє Конвенція ООН. Україна ратифіцировала факультативний протокол у 2004 году і підтвердила готовність і необхідність усилення защити прав дітей від участі в вооружених конфліктах. Втім, у щорічній доповіді Державного департаменту США у розділі, який стосується України, констатували, є випадки, коли неповнолітні брали участь у бойових діях. Потрібно розуміти, що ці випадки не є масовими, однак діти ставали учасниками війни, як солдати, інформатори чи навіть живий щит. Фіксують подібні випадки з обох сторін збройного конфлікту, тобто і в так званих ЛНР або ДНР. Проти України теж воюють діти. Зона проведення бойових дій та прилеглі території – це дійсно середовище особливого ризику. Діти неоднократно самі тікали в АТО. Як тільки на сході нашої країни почалася війна, на жаль, до нас почала надходити інформація про втечу підлітків до зони бойових дій. Діти часто хотіли проявити таким чином свій патріотизм, то ніхто не контролював тоді цей процес. Добровольчі батальйони часто потрапляли підлітки. Та якщо дитина опинялась на війні, брала в руки зброю, то вона просто перетворювалася в примару. В жодних офіційних списках вона не значилась, адже це незаконно. Про 21 юнака, що загинули на війні і про яких згадував президент, в СБУ, в МВС, в Нацгвардії навіть не чули. Принаймні так там відповідають на запити журналістів служби розшуку дітей та на запити представників уповноваженого з питань дотримання прав дитини. Тих дітей, список яких ми надіслали, які ймовірно могли опинитися на сході країни, брати участь у бойових діях, серед списків у державних органах немає. То ми зараз зробили
Новий запит після відповіді СБУ, що 21 дитина не підтверджується, дітей там не було. Ми зараз зробили запит на військового прокурора, на пана військового прокурора, з тим, що ця інформація про 21 дитину розміщена на сайті. На сайті «Книга пам'яті полеглих за Україну» дійсно є інформація про загиблих дітей, є поіменний список. Але ж сам сайт поповнюється силами небайдужих людей та волонтерів. Ніхто в державних органах, схоже, не збирається перевіряти інформацію про те, як діти могли потрапити на війну, хто їх туди допустив. У міжнародному законодавстві є вимоги про те, що дії з залучення дітей до воєнних конфліктів мають бути криміналізовані. В Україні ж така відповідальність не передбачена. Жодна стаття Кримінального кодексу не охоплює цього посягання на права дитини. Не можна втягувати дітей в військові дії. Це дуже загрозливо, і тому цього робити ніяк не можна. Це треба заборонити і передбачити відповідальність, можливо, навіть у вигляді кримінального кримінальної відповідальності. Ну, але це мають вчені подивитися кримінологи. У який би спосіб і з якою б метою дитина не рвалась на війну, держава повинна вжити всіх можливих заходів, аби цього не допустити. Той, хто вручає дитині автомат, повинен знати, що його злочинне діяння не залишиться безкарним. Діти не повинні ставати героями України посмертно.